Я пишаюся, що в нашій школі працюють такі творчі вчителі і так залучають дітей, таку загал дітей, до участі у цікавих міжнародних проєктах. Беручи участь у проєктах за програмою «Тіні», ми розвиваємо у дітей навички 21-го століття. Творчість, вміння спілкуватися, відкритість до комунікації. Учні вчаться доводити власну думку і розуміють, що в іншого є своя позиція, і її треба розуміти. Також ми доводимо, що ми є надійними, відповідальними партнерами. Ми презентуємо Україну в Європі, підвищуємо імідж не лише своєї школи, а й країни. Я вважаю, що еТвінінг для наших дітей – це потужний стимул для вивчення іноземної мови з використанням IT-технологій. Крім того, це нові знайомства, це їхнє вміння працювати в команді, це нові проекти. І це саме та ситуація, коли навчання може бути цікавим. І саме завдяки вчителям-іноземцям нашої школи, наші діти, живучи в маленькому селищі, мають такі великі можливості. Ми дуже вдячні вчителям нашої школи, безпосередньо Тетяні Анатоліївні Шипко, за те, що вони дають змогу для участі наших дітей в європейській програмі «eTwinning», за те, що вони отримують нові навики, працюють в групах. Це для них буде дуже великим досвідом і в подальшому я маю надію на їх розвиток і самовдосконалення.